депутати Народного фронту звернулися, причому до деяких звернень підключилися і інші депутати Верховної Ради з інших фракцій з приводу злочинів, які, на нашу думку, були скоєні народними депутатами. Це все пов'язано з різними схемами, які працювали в різні роки з приводу розкрадання майна або інших оборудок, які пов'язані з тим, що наша держава несла великі збитки. З цього ж приводу, подавши заяви до прокуратури, з метою того, щоб прокуратура перевірила діяльність компаній, їм, як то кажуть, що їм належать. Крім того, ми ще допомагаємо нашій прокуратурі звернутися до суду щодо господарського суду щодо припинення дії контрактів і визнання їх недійсними, нікчемними з моменту підписання. Тобто, якщо більш детально, я вам можу сказати, що сьогодні було зареєстровано за номером 196-10-04-15 звернення також групи народних депутатів щодо схем розграбування. І саме головне, що ми попросили в цьому зверненні прокуратуру піти в суд, для того, щоб ці договори, які наносять збитки державі, були, значить, судом скасовані.